Скоро буде новий рік, новий рік. Минулий вечір майже втік, майже. Навколо посмішки літають, літають. Всі свят радісно чекають, радісно. А чого ви такі сумні? Привіт, Галочко. Та Новий рік ще так не скоро. Так, чи жовтий ти можеш? Ну нічого, в жовтні так само є свята. Так? Так? Які? Дуже велике свято, дивіться. Які? Гавірік? Гавірік? Ооо! О, це ж... Гавірік! Гавірік! Це гавірік! Алло, я б навіть тільки гавірік, давай! Скоро буде гавірік, гавірік, минулий вечір майже втік. Навколо посмішки літають, літають, світять на радість, чекають радість, то пізно.